прогнози наші щодо участі спортсменів в Олімпійських іграх базувались на тих результативних показниках, які були показані останні 2 роки нашими спортсменами у біатлоні, у фігурному катанні, у лижних гонках, в санному спорті і у фристайлі. І, звичайно, за результатами заслуховування нашого тренерського складу на засідання експертної ради з приводу прогнозних показників щодо участі в Олімпійських іграх. Нагадаю, ті кращі результати, які досягли наші спортсмени на Олімпійських іграх. 5-е місце Андрій Земля у спринтерській гонці на 10 кілометрів, 6-е місце жіноча естафета у складі Олена Підрушна, Валя Семеренко, Оксана Костенко, Віта Семеренко. 8-е місце Оксана Костенко у індивідуальній гонці на 15 кілометрів і також вона посіла 11-е місце у спринтерській гонці. 8-е місце чоловіча естафета. 10-е місце Сергій Сідній у гонці, переслідуване на 12,5 кілометрів. І в фігурному катанні на ковзанах краще місце зайняла спортивна пара Тетяна Волосажар і Станіслав Морозов, посівши 8-е місце. У лижних гонках Валентина Шевченка у гонці на 10 кілометрів вільним стилем. І в самому спорті 11-е місце зайняла Наталія Ятушенка в одномісних санках. Відповідність до запланованих результатів та отриманих. Біатлон. Із 10 номерів програми запланованих результатів жіночої естафети тільки виконала взяти на себе зобов'язання, планувалося 3-6 місце, як я вже говорила, в якому складі. І в індивідуальних видах програми також виконав попередні прогнози, показники 5-е місце, посівши Дерземля Андрій. У фігурному катанні всі 3 номери програми вони залишилися поза тими прогнозами, які попередньо нам доповідали тренери. Лижні гонки 8 номерів програми жіноча збірна естафети не досягла запланованих результатів, хоча, в принципі, ми більше цього якраз розраховували на те, що вона йде до фіналу 10-ку, і, звичайно, розраховували ми на Валентину Шевченко. Разом з тим, скажімо, та ситуація, яка з Валею склалася вже безпосередньо на Олімпійських іграх, її, скажімо, незадовільний стан не призвів до того, що вона могла показати гарні спортивні результати. Санний спорт. Ну, а як можна говорити про те, скажімо, що можу сказати про настрій спортсменки Наталки Ятушенки, з яким вона їхала для участі в Олімпійських іграх. Вона їхала туди лише за медаллю. І я вам хочу сказати, що їхала перемагати. Чому? Тому що, ну, скажімо, вони із тренерським складом провели надзвичайно потужну підготовчу роботу і був досить вдало підготовлений спортивний інвентар. Разом з тим, та трагедія, яка сталася із грузинським спортсменом під час Олімпійських ігор, ну, по-перше, скажімо, психологічно вплинула на нашу спортсменку, а по-друге, скажімо, враховуючи її ростово-грові показники, які в неї були, це не до... і скорочення дистанції із 15 виражів до 11 призвело до того, що Наталки вона посіла лише 11 місце. Разом з тим, хочу, скажімо, звернути особливу увагу на спортсменів, які представляли Україну у фристайлі. Ми всі були присутні на цих змаганнях, тому що ми, скажімо, пов'язувалися з цими змаганнями, успішний виступ наших спортсменів на Олімпійських іграх. Разом з тим, спілкуючись із спеціалістами, з нашими, і, скажімо, закордонними, ми відмітили про те, що є загальна помилка у наших спортсменів, які приймали участь. Тобто, якщо всі спортсмени допускають однакову помилку, значить можна зробити висновки про те, що вона допущена якраз тренерським складом. Чому? Тому що не були внесені відповідні корективи щодо, скажімо, її усунення. Сноубординг. Можна сказати, що спортсмени, які представляли Україну, це Чундак, Анна Марія і Пеняк Йосип. Анна Марія, відповідно, зайняла 16 місце і Пеняк Йосип зайняв 22 місце, що ці спортсмени, ну, скажімо, на своєму рівні вони виступили задовільно, оскільки, скажімо, невдалий жереб нашої спортсменки Чудак Анни Марії призвів до того, що вона спершу зразу вона потрапила на чемпіонку світу у своєму заїзді. Хоча спортсменка пробувала, скажімо, змагалася і відстоювала, скажімо, честь нашої держави. Вона пройшла навіть і тричі вона показала досить пристойні результати цих змагань. Гірськолижний спорт. Скажімо, ну, коли було заслуховування нашого тренерського складу, то всі обіцяли, що наші спортсмени майже всі спроможні війти до 30-ки найкращих спортсменів. Ми прекрасно розуміємо, що цей вид спорту у нас молодий. І для того, щоб показати ті результати, які показують
спортсмени, лідери, фаворити, скажімо, в цьому виді спорту, звичайно, має бути прекрасне матеріально-технічне забезпечення цього виду спорту і, саме головне, значна кількість тих дітей, які займаються цим видом спорту для того, щоб створити конкуренцію. Адже ми прекрасно розуміємо, що лише при величезній конкуренції у нас можуть бути прекрасні результати. Стрибки на лижах з трампліна, два номери програми, запланованих результатів 20-30 місця відповідальних видах програми, не досягли, скажімо, наші спортсмени. А разом з тим, скажімо, не відібралася для участі в Олімпійських іграх хокейна. Наша дружина, хоча в принципі вона мала всі шанси представляти Україну на Олімпійських іграх. І також не відібрала нашу команду із шорт-треку, оскільки вони, скажімо, пам'ятаєте, кінець минулого року, це, скажімо, у нас епідемія грипу, і наші спортсмени, приїхавши на кваліфікаційні змагання на етапі Кубку світу до Сполучених Штатів Америки і до Канади, вони захворіли при височенній температурі, вони не змогли виконати ті кваліфікаційні нормативи. І, скажімо, підготовка наших спортсменів у зв'язку з обмеженням коштів на нашому льодовому катку Крижинка не дала змогу нашим спортсменам, скажімо, на рівні змагатися, оскільки там ті катки, які, де вони мали проходити відбір остаточний, вони знають набагато швидкісні, ніж цей каток, який у нас в Україні.